В Тернополі сьогодні представили проект «West Ukraine Digital», який допомагатиме впроваджувати онлайн-послуги в громадах. Зокрема, йдеться про електронні квитки в громадському транспорті або в закладах культури, каже керівниця проекту Оксана Качурівська. За її словами, його реалізовуватимуть в Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Львівській областях. Електронні послуги, цифрові квитки, цифровізація різноманітних сфер бізнесу, запровадження спільно з різноманітними установами, в тому числі банками, запровадження фінансових послуг в цифровому форматі для бізнесу. Представники проекту спілкуватимуться з представниками громад та бізнесу, щоб з'ясувати, які онлайн-послуги їм необхідні та з якими проблемами стикаються під час користування ними, каже заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Олександр Кулепін. Він буде напрацьовувати зміни і нові цифрові сервіси. Він буде радитись з бізнесом, з підприємцями, з мешканцями, щоб розуміти, які в них є потреби чи проблеми, котрі треба вирішувати. Буде пізніше прописувати це все в технічні завдання, котрі описують, як це має працювати, і знаходити фінансування на запровадження. А далі чотири області, чотири обласні державні чи військові адміністрації будуть це реалізовувати на своїх територіях. Створити такий проект в Мінцифрі планували ще до війни, каже Оксана Качурівська. Наразі розробили перший проект «West Ukraine Digital». Це міжрегіональний серверний центр, в якому зберігатиметься інформація з територій, де ведуться бойові дії. Коли почалась війна, і частина сервісів була просто знищена. Серверну інфраструктуру. До деяких були отримані незаконний доступ, дані дискредитовані, вже не можна використовувати. Відповідно, тут було таке велике рішення, ініційовано Тернопільською обласною військовою адміністрацією, створити такий міжобласний дата-центр. Це створення величезної серверної бази, куди органи місцевого самоврядування, обласні адміністрації з інших регіонів, які перебувають в зонах бойових дій, можуть релоковувати свої серверні потужності для того, аби мати постійний доступ до інформації. Це допоможе також органам місцевого самоврядування, областей, які за сьогодні перебувають в зоні бойових дій, мати постійний і безперебійний доступ до інформації. А це і персональні дані, це і реєстри, і інші сервіси в тому числі. Оксана Качурівська каже, сервери змістять на території Західної України, фінансуватимуть його роботу за кошти бізнесу та частково з державного та місцевого бюджетів. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.